На базі Івано-Франківського обласного фтизіопульмоцентру відкрили нове приміщення кафедри фтизіатрії та пульмонології. Тут будуть проводити навчання фактично всі факультети Національного медичного університету. 24 березня ВООЗ оголосила Всесвітнім днем боротьби з туберкульозом. Саме до цієї дати приурочили відкриття приміщення нової кафедри медичного університету. Поблагословив і освятив обнову єпископ Української православної церкви Київського патріархату владика Іоасаф. Проблема фтизіатрії, проблема туберкульозу настільки є актуальною і важливою, що і лікарі на післядипломному етапі, і інтерни, і лікарі різних спеціальностей будуть мати можливість тут пройти тематичне вдосконалення за напрямком фтизіатрії, а також передатестаційні цикли. 2 роки тривала реконструкція приміщення. Тут 8 кімнат, працюватиме 16 викладачів. Поруч практична база, обласний фтизіопульмоцентр. У нас прекрасні викладачі, прекрасні лікарі, вони заслуговують добрих, гарних умов. І студенти, яких як ми навчимо, так ми і будемо мати, тобто достойну зміну. Ректорат Івано-Франківського національного медичного університету чимало зусиль докладає, щоб зміцнювати науково-технічну базу вишу. Фтизіопульмонологічний блок стане навчальною структурою для всіх факультетів. На протязі 2 років ми робили ремонт, ми створювали, і сьогодні ви бачите результат тої праці. Воно має величезне значення для навчального процесу, це розширення навчальної бази. І то, що я казав, це соціальне значення для того, щоб обмежити доступ наших студентів до хворих, які з відкритими формами або хіміорезистентними. Сьогоднішня презентація блоку кафедри фтизіопульмонології підтверджує амбітні плани щодо новобудов в департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. В цьому році плануємо ще зробити це, завершити будівництво Галицької центральної районної лікарні, хірургічний корпус прекрасний, він вже на завершенні. 800 на 850 відвідувань в день Коломийська поліклініка, яка теж вже на завершенні. А основним завданням, яке би я хотів бачити, це моя мрія і моє завдання №1 – це хірургічний корпус обласної клінічної лікарні. Все, що будується на землі, залишається людям, наголосив владика Іоасаф. А те, що робиться для молоді, студентів, воздасться сторицею.